Сьогодні будемо говорити про те, як OpenAI відривається від усіх, про те, як Ілон Маск ставиться до співробітників. А ще про держбюджет на 24-й рік оновлення монобанку та ще декілька штук, які особисто мене здивували. Це 120-й випуск новин на доу новин українського та світового IT. Чат GPT-Turbo, створення власних GPT та нові API, що презентували на першому OpenAI DevDay. OpenAI провели свою конференцію для розробників. Там був дуже такий бодрий кіноут, де виступав Сем Альтман, де виступав Сатяна Надела, де їх там лідери розробки показували нові фічі, і вони викотили прямо багато всього. Я, до речі, раджу подивитись це відео. Воно, звісно, не плова презентація по рівню продакшену, але, повторюсь, виглядає дуже так. Енергійно, що вони викатали? Е, нова модель, е, яка називається GPT 4 Turbo, е, І вони кажуть, що е, вона, по-перше, стала там вдвічі дешевша, Там є різниця в тому, наскільки знизилась ціна для вхідних токенів і вихідних. І ще чат GPT тепер сам вибирає, якою моделлю він відповідає на ваші запити. Загалом це більше схоже на те, що вони ріжуть кости, тому що ну немає про оцю GPT 4 Turbo, що вона краща, вона оптимізована так, Але що краще ні. Взагалі, ці метрики кращості, вони досить сумнівні, тому що обнай свої продукти віддає як апішку, І неодноразово ми бачили новини, що в той чи інший період часу якість відповідей і чата GPT, і їх API-версії, вона коливається. І явно вони щось там всередині оптимізовують і покращують. І не завжди в кращий бік. Але ніби все, що було з Мене вони полагодили. Також вони презентували GPTs, Типу, кожен може створити свій маленький GPT. Там є вбудований такий конструктор цих власних ботів, де можна по суті предефайнити якийсь певний промпт і вказати, які саме модулі він буде використовувати. Там є якісь пісочниці для виконання коду, є, звісно ж, бінг для того, щоб ходити в зовнішній інтернет. І все таке. І вони обіцяють, що. Якщо ці GPTs будуть ставати популярними, точніше, якщо конкретно ваш буде ставати популярним, то вони навіть будуть. Ділитися якимось доходом, я так розумію, невеликою часткою цього доходу, тому що про цифри мова поки що не йде. Також вони нарешті викотили оцей мультимодальний режим роботи самого чата GPT. Тепер він сам вміє сходити в інтернет. Раніше, як би теоретично, ніби й міг, але якось не у всіх. Або там щось треба було включити, і все таке. От тепер може. Він може працювати з картинками. Вони там покращили далі. У них, до речі, у них оцей GPT, їх власний є. Які вміє пояснювати меми, і кажуть, що прям гарно пояснює. Ну тобто там типу каже, на одній картинці зображено тето, на іншій е завдяки певному контрасту з нашими очікуваннями. Ну, як коротше, ці всі історії про пояснення анекдотів. Але от тепер вміє. Вони викатили нову версію е далі, вони викатили нову версію свого тексту спіча, який там є у них такий демосайт, де можна ввести текст і побачити, як він чудово працює. Але з українською мовою спойлер працює фігово. ну Точніше, там така промова з ярко вираженим американським акцентом. Чи англійським? І найголовніше збільшили вікно контексту. Тобто, тепер там не оці десятки тисяч токенів, а практично сотні. Ну точніше, раніше було щось там до 30 тисяч, а тепер прям більше ста. І це прям велика справа, тому що це означає, що можна працювати з великими обсягами тексту. Про цей їх маркетплейс і про цих їх ai агентів кажуть, що вони вб'ють багато бізнесів, які розквітли чи не встигли. Може, мабуть, збиралися розквітнути навколо їх інфраструктури. От тепер вони все це роблять самі, і воно все досить добре і приємно працює. Принаймні так це виглядає на демках. Як почуває себе ваш ai стартап? Пишіть в коментарях. Верховна Рада затвердила держбюджет на 2024 рік. Що там цікавого з цифр? Прогноз стосовно реального ВВП зменшили до 4,6%, раніше було 5%. Прогнозована інфляція 9,7%. Закладений курс гривні до долара, в середньому 40%. Гривень і 70 копійок на рік. Закладений курс в держбюджет не означає, що завтра курс буде саме таким. Це то, як вони розраховують, і Нацбанк в цьому плані він не підпорядковується цьому закону про держбюджет. У нього свої задачі, і зазвичай, якщо дивитись на всі минулі роки, то ця цифра вона закладалася з певною пересторогою. Тобто, цілком ймовірно, що курс буде навіть менше. І чи не найважливіша цифра: дефіцит становитиме. 1,57 трильйони гривень. Якщо говорити про джерела надходження, якими збираються це закривати, то взагалі наповнювати бюджет, то 1,67 трильйони гривень це зовнішнє запозичення, ще півмільярда це ОВДП і 4 мільярди гривень закладено від приватизації. А ну і нагадаю, чи не найсумніший факт про цей бюджет, що надходження. Ну ті, з податків не покривають повністю витрат на оборонну сферу, на жаль. Співробітники SpaceX розплачуються за прагнення Ілона Маска колонізувати космос якомога швидше. Вже пару днів вийшов матеріал на Reuters, Мене трохи дивує, що його активно всі не обговорюють, тому що там досить жорсткі факти наводяться. Журналісти з'ясували, що більше 600 травм були на SpaceX, з 14-го року, ну я подумав, коли це прочитав, що, ой, які там травми на американських виробництвах? Мабуть, коли там хтось зачепився в кут і отримав сенця, але там. Вісім ампутацій, 29 переломів, дев'ять травм голови, і ще там є поранення голови, очей тощо. Звучить прямо, скажем, так, собі, і там зазначається, що це в 6 разів вище, ніж в середньому по цій космічній індустрії. Всередині співробітники пояснюють це тим, що маск ставиться досить недбало і зверхньо до бюрократії. Типу, це все дурня, і взагалі безпека співробітників це справа рук самих співробітників тут, звісно, хочете згадати, що зазвичай робота з неординарними результатами, як правило, потребує неординарних зусиль, але це якось занадто, як на мене. Ага, і там ще постійно регулятор робить запити до SpaceX, а вони весь час не відповідають і не реєструють, і все таке. Страшно уявити, що було б, якби це було в Європі. Перша премія до шукаємо проекти, ініціативи, подкасти української it спільноти Доу хоче організувати велику індустріальну премію для того, щоб відзначати зусилля людей з індустрії у тому, як ми наближаємо перемогу та розвиваємо IT-галузь. У лютому пройде офлайн захід, де будуть відзначені переможці. Але щоб він стався, треба щоб сталися попередні етапи. І от зараз якраз триває етап. Збору претендентів. Там є наступні номінації, і подавати можете саме ви. Просто заходите, заповнюєте форму, і там потім комісія буде розглядати. Там буде і голосування, буде експертне журі. Коротше, класна премія. А які номінації? Найпотужніша ініціатива від IT-компанії, що наближає перемогу. Найпотужніша ініціатива від IT-спеціалістів, що наближає перемогу, найперспективніший проект в Мілітарі Галузі. Мілітарітек галузі найкращий it подкаст канал, і, до речі, афілійовані не будуть брати участь, тому обов'язково подавайте те, що вам здається релевантним. І найкраща некомерційна ініціатива, яка сприяє розвитку it галузі Такі заходи мені здаються супер важливими. Тому що якщо не підсвічувати такі ініціативи і таких людей, і такі зусилля, то мотивації менше. А треба, щоб мотивації було більше. Тому, якщо ви зараз згадали, коли я перечитав номінації, когось хто точно заслуговує там бути, обов'язково не полініться, пройдіть по посиланню в описі і. І заповнять форму. Російські хакери Сент Ворм стояли за атакою на енергосистему України у 2022 році. Про це свідчить звіт Мандіант. Мабуть, так це читається. Компанія, яка займається кібербезпекою, входить до складу Гугла. Взагалі, про це раніше ще писав Держспецзв'язку. І в чому там суть? От коли були масовані обстріли, виявляється, разом з ними була синхронізована по часу атака хакерська на енергосистему виключали підстанції і паралізовували українську енергосистему. І це зайвий доказ того, що російські хакери працюють у співпраці з російською армією. В принципі, нічого дивного, але важливий момент, що це зафіксовано. СНЕП звільнив майже 20 менеджерів із продуктів. У СНЕПА не все добре на біржі. Вони там в обвалились, тому що у них показники росту не такі прекрасні, як це очікували аналітики. І взагалі очікував ринок, і вони якось на це реагують. І реагують тим, що от звільнили майже 20 менеджерів. Продуктів недавно вони поміняли віце-президента з продуктів. Цю позицію зайняла колишня старша директорка з дизайну. Взагалі цікава компанія СНЕП. Вони дуже добре. Відчувають свою аудиторію, я не є користувачем снепа, але наскільки відомо, цифри там по залученню і по тому, наскільки юзери лояльні цій соціальній мережі, вони досить високі. Керівник е, у нього снепу Еван Шпігель, у нього, я так розумію, досить цікаві погляди на те, як розвивається продукт, і, і цікаві способи вирішити проблеми, тому що от у них. Е, Продажі реклами ростуть не так, як у всіх швидко, і вони це вирішують тим, що намагаються зробити більш там пласку структуру, хочуть швидше релізити. Але от віцепрезидентом по продуктам наймають не когось суперкомерційним бекграундом, а навпаки, людину, яка займалася дизайном. Е, мені здається, це прикольно ну, в тому плані, що. Нестандартно і, і, мабуть, вони намагатимуться робити продукт ще крутіше. Якщо ви користуєтесь Snapchat, напишіть в коментарях, як там, бо цікаво, але нічого не ясно. Безоплатне навчання для тисячі жінок від Projector Foundation і Європейського Союзу. Е, отака ініціатива. Вона розрахована на жінок-переселенців. Тобто ті, хто виїхали в Європу або внутрішньо переміщених осіб, там достатньо заповнити форму і податися. Мені здається, дуже крута ініціатива, тому що і у прожектора якісні курси, і очевидно, що робота потрібна. Якщо говорити про конкретні курси, які там доступні, то там досить широка лінійка. Мобільний дизайн, ну дизайн мобільних апок, графічний дизайн це для початківців. Моушен дизайн, веб-дизайн. Facebook, Instagram, таргетинг, тобто це по рекламі, ілюстрація, SEO, те, яке search Engine, програмування на Golang, IT Project Management, QA, Python, SMM та UX дизайн. Дедлайн подачі вже зовсім скоро, 14 листопада, тобто завтра об 11 вечора. Якщо знаєте, кому це релевантно, передавайте. Підтвердили загибель нацгвардійця Максима Петренка. До війни він очолював кафедру комп'ютерної інженерії в університеті Україна. Він воював після 2014 року і з перших днів вторгнення долучився до лав сил оборони. Загинув ще навесні 22-го року, і тільки зараз ДНК тест підтвердив, що це він. Вічна пам'ять герою. Культовий плеєр Winamp з'явиться на iPhone та Android. Здається, вже більше року тому я в цих новинах розповідав про те, що Winamp в черговий раз хтось викупив і ось ніби перезапускає, тоді перезапустили під Вінду, і вони там якийсь свій сервіс хотіли запустити. Якась паблішнг-платформа схрещена з чимось типу Patreona, щоб люди могли донатити креаторам. І от зараз вони дійшли до того, що анонсували, що в них будуть додатки на iPhone та Android. Мені важко уявити, щоб якийсь музичний стартап чи якийсь музичний проект якоїсь навіть існуючої компанії потрапляв в новини через те, що вони збираються випустити мобільний додаток. І це тільки підтверджує силу бренда і того, як ми всі по ньому скучаємо. І ще мені дуже сумно уявляти людей, які свого часу зробили оцей найпопулярніший в світі плеєр, і потім нічого не змогли отримати від розквіту музичної індустрії, яка сталася буквально через років 5-10 після того як вони перестали займатися продуктом. Уряд перевів проект є підприємець на постійну основу, що змінилось. Виявляється такі послуги, як державна реєстрація фізособи підприємця, реєстрація змін про ФОП, повідомлення про використання єдиного рахунку, реєстрація платником податку або платником ПДВ і відкриття банківського рахунку. Це все було в рамках експерименту, і тепер він переведений на постійну основу. З цієї новини я дізнався, що виявляється оці всі речі, які ми вже так давно звикли робити. Онлайн могли раптом перестати робитись онлайн, але слава Богу, пронесло. У Монобанк перший за 6 років редизайн як виглядатиме застосунок. Олег Гороховський в своєму телеграм-каналі показав скрінкаст такий коротенький, про те, як буде виглядати нова версія Монобанку, і там дуже багато коментарів: типу, о, поверніть все, як було, бо це жахливо, що за скевоморфізм. Ми любимо моно таким, як він був. І там Олег на це відповідає, що ні, треба щось міняти. Я от буквально два місяці ним користуюсь, чи вже аж цілих два місяці ним користуюсь. Користуюсь і все нормально. Але що ще він цікавого розповів? На це вже пішло 1560 годин роботи розробників та 1120 годин роботи команди дизайну? Ці цифри нам свідчать про що? По-перше, про те, що в розробці Монобанку є облік використаних годин. По-друге, що чи в них розробники дуже швидко працюють, чи досить повільно дизайнери, мабуть, системно дуже ресерчать. Чи дизайнери допомагають розробникам писати код? Свою версію пишіть в коментарях. Пан Рогальський, який є директор по маркетингу, сказав, що в нинішній архітектурі достатньо складно розвивати нові продукти. Тобто можемо очікувати е, нових продуктів від Mono, І сподіваюся, це буде не просто спешал карта від е, АТБ. Також зазначають, що е, клієнти довгий час матимуть змогу обирати, яким інтерфейсом користуватись. Тобто вони якийсь час будуть підтримувати обидві версії дизайну. Але от про нові продукти особливо цікаво, тому що очевидно, що у Mono все йде досить добре і. По лозіці, вони б мали випускати щось нове. У нас на підслухано в підсханові декілька місяців тому проходила інформація, що вони збираються розробляти мерчан платформу, щось навколо доставки їжі чи чогось такого, і це звучало логічно, тому що в них вже є експерєнза, і вони знають дуже багато про вподобання своїх клієнтів, у них багато клієнтів, і, можливо, б вони захотіли щось таке випустити. Але поки що ми нічого не бачимо. Якщо у вас є якась інформація, ви знаєте, куди скинути. А якщо ви з Монобанку, то, може, це. Зрештою, зробимо інтерв'ю, а то ми давно напрошуємось і, і все щось ніяк. А то вже скоро будемо гадати на кавові гущі, що там у вас відбувається. І наприкінці продовження рубрики, яку я почав минулого випуску, з висвітленням якоїсь теми на форумі, яка, на мій погляд, не отримала достатньо уваги. Андрій Волошко. Створив топік, який називається ідея проекту, який допоможе відсіяти Кремлі -боті. Суть в чому думка і концепція досить проста. Більшість українців донатить, треба зробити якийсь сервіс, який би до аккаунтів на різних сайтах чи сервісах додавав би галочку, що людина донатить. І це була б така певна верифікація того, що людина не бот. Мені здається, досить прикольно і просто, але, мабуть, треба інтегруватися з якимось великим. Фондами, коротше, людина шукає спільників в тому, щоб взяти і реалізувати. Тому, якщо вам подобається ідея, по посиланню в описі біля тайм-коду можна зайти і познайомитись. На цьому на сьогодні майже все. Курс біткоїну 1 мільйон 344 тисячі 43 гривні, курс Етеру 74 656 гривень. Випуск для вас, як завжди, підготував та провів я, Юрко Федоренко. До зустрічі!